Силове розблокування трибуни – це покаже небажання більшості працювати по законам України. Всі розуміють, ті вимоги, які ми пропонуємо, вони чесні, вони прозорі, вони логічні. І ці вимоги підтримують всі. Кожен особисто повинен приходити на роботу, особисто повинен давати свій голос і не повинен голосувати за когось, отримуючи вказівки, що він повинен робити. Це прості, елементарні вимоги. Якщо буде силове розблокування, це покаже. Ми будемо відстоювати. Одне хочу сказати. Ми будемо до кінця відстоювати свою позицію, тому що наша позиція в інтересах більшості українців, а не можновладців, чи ті, хто, отримуючи депутатський статус, не збирається працювати. Ми пропонуємо всім, хто згоден, що депутати повинні ходити на роботу і голосувати за це, показати. Показати це особисто. Я звертаюся до кожного, коли почнуться переговори, кожного, хто має можливість натиснути на сигнал, на кнопку за кермом свого автомобіля, дайте сигнал, що кожному з вас, кожному з українців набридло кнопкодавство.